Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, минулої доби 19 разів намагалися просунутися в районі Роботиного Запорізької області та Старомайорського Донецької області. Про це повідомили в Генштабі. 1511 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Внаслідок обстрілів травм дістали 75-річний житель Комишувахи та 63-річна жителька Григорівської громади. Їх ушпиталили. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Допомога військовим – понад 450 дронів різних модифікацій, 9 РИБів, 10 Старлінків та автівку швидкої допомоги передали 4 бригадам, які боронять Оріхівський напрямок. Про це розповів начальник ЗОВА Іван Федоров. В Запорізькому регіональному протипухлинному центрі лікарі та інший персонал виступають проти приєднання до обласної клінічної лікарні. Про це розповів Суспільному директор центру Михайло Ясаянц. Нагадаю, в рамках оптимізації у Запоріжжі планують об'єднати декілька медичних установ. Зокрема, обласну клінічну лікарню з онкологічним та кардіологічним центрами. Нічний домашній арешт строком на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав Солом'янський районний суд Києва, митрополит Української православної церкви Московського патріархату Луці. Нагадаємо, його підозрюють в розпалюванні релігійної ненависті в Україні. 392 власники пошкодженого майна із Запоріжжя отримали державну компенсацію за програмою «Є-відновлення» на загальну суму понад 25 мільйонів гривень. Про це розповів заступник міського голови Віктор Гординський. Загалом заявки подали 871 родина. Також погоджено видачу 43 грошових сертифікатів містянам, чиє житло повністю зруйноване. Жителів Запоріжжя просять на поминальні дні не відвідувати кладовища. Про це сказав керуючий Запорізькою єпархією Православної церкви України єпископ Фотій. Аби забезпечити правопорядок, з 11 по 14 травня нестимуть службу 850 поліцейських. Зокрема, близько 300 чергуватимуть на кладовищах, повідомили в Нацполіції області. Руський воєнний флот до дна. На острові Хортиця у Запоріжжі погасили нову серію поштових марок, які символізують очищення Чорного моря від російських кораблів. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Національного заповідника Хортиця. Такими в цей тиждень, аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.